Ну, швидше за все, швидкого просування далі не буде. Це буде щось схоже на бахмутський напрямок, коли вони, захопивши Бахмут, вони потім, ну, декілька місяців приводили себе до ладу, там організовували певні логістичні шляхи, і вже після цього зараз вони там намагаються, ну, от в останні дні, тижні, намагаються туди до часу яру далі просуватися. Ну, принаймні, пробують це робити. Швидше за все, так само буде і з Авдіївським напрямком. Їм треба привести до ладу свої війська. Вони були дуже суттєво пришматовані нашими збройними силами. І далі проводити наступальні дії їм буде важко, тому що за Авдіївкою є низина. Ну, Авдіївка – це панівна висота, відповідно, що навколо неї низина. І швидше за все ми відійдемо на 15-20 кілометрів до наступних пагорбів, бо тримати оборону в низини, ну, там будуть якісь окремі підрозділи, я думаю, для того, більше для контролю руху росіян. А головні сили відійдуть там, де географічно вигідніше тримати позицію. Ми маємо дивитися не на мапу, як то казали, політичну мапу, тобто де не намальовані рельєфи місцевості, а дивитись на мапу з рельєфами, тобто щоб розуміти, чому саме і куди ми відходимо, ми займаємо вигідні позиції з точки зору ну, природних переваг. Тримати позиції оборонні в низині – це, ну, це неприпустимо. Тому відійдемо, там, я впевнений, вже побудована, ще не до кінця побудована, то добудовуються фортифікації і суттєвих якихось очікування суттєвих просувань росіян, ну, на цьому напрямку не варто. Швидше за все, вони ці війська, які вони додали, а зняли вони їх в тому числі з Куп'янського, з Куп'янсько-Ліманського напрямку на Авдіївку, вони їх повернуть туди, звідки вони приїхали, і там будуть намагатися робити якісь наступальні дії. Під Авдіївкою, ну, все можна припустити, але з військової логіки там не очікується якихось просування, ну, найближчі часи. О, найближчий час, точніше, так. Пане Олексію, я у вас тоді поточню, бо наступ росіян на Авдіївку він трошки відрізнявся від наступу росіян на Бахмутському напрямку. Я тут звернувся до своїх Суттєво. представників третьої штурмової, де Бахмутський напрямок, там вагнера засипали виключно м'ясом, а тут були і каби, і була велика кількість бронетехніки. Тобто це була така комбінована навала. Це І я перший так раз. розумію. Да, це перший раз. І на вашу думку, а от ви кажете про відновлення з точки зору військової науки, скільки буде потрібно росіянам часу для цього відновлення? Це 2 місяці, 3, якісь тижні? Про що може йти мова? Місяці, це місяці. Скільки точно, невідомо. Ну, знаєте, відновити це залежить від того, кого вони хочуть долучити, ну, щоб поповнити штатний розклад свій, що воно, згідно штатного розкладу, там має, в кожному підрозділі має бути певна кількість живої сили та техніки. Ну, в залежності від того, що вони хочуть, кого вони хочуть туди долучати, якщо непідготовлених людей, то вони можуть десь їх швидко назбирати, витягнути з тих навчань, які зараз проводять їхні військовослужбовці, у них теж є так званий курс молодого бійця, тоді вони можуть доволі швидко, але це все одно, це не раніше початку квітня, ну, кінця березня, не раніше. Швидше це просто зробити неможливо, бо це ж треба не просто туди якихось людей додати, має бути хоч якесь бойове злагодження. Ну, щоб підрозділ виглядав як підрозділ, а не просто якась кількість людей зі зброєю. Вони там, ну, бойове злагодження. Це багато хто з нас це вже розуміє, що це означає. Тому швидше за все, це буде, ну, вже після так званих виборів президента Російської Федерації, після 15-17 березня, не раніше. А от ті війська, які підрозділи, які залишились більш-менш неушкодженими, вони будуть швидше за все переміщені на інші напрямки, де вони нам, ну, бачите, вони намагаються з різних сторін одночасно атакувати. Тому там, де послабились, ми всі знаємо цю інформацію, що на Куп'янському напрямку трошечки послабились бойові дії, тому що зняти були певні підрозділи. І можна припустити, що саме туди будуть повернути ті війська, і там вони спробують робити більш активні наступальні дії. Ну, А побачимо. от Дуже швидко це побачимо. трошки порівняємо, спробуємо порівняти ситуацію на північному сході України. Я маю на увазі якраз Харківську та Луганську області і Запорізьку область, де ви вбачаєте зараз найбільше ризиків. Запорізька. Як
Ну, є, у нас же у всіх є якісь знайомі, чи друзі, чи родичі, які знаходяться саме в цій гарячій точці, ведуть бойові дії, і крім офіційної інформації, є, так би мовити, це не можна назвати неофіційне, це ті люди, які там знаходяться, що вони розповідають. Повідомлення окремих військових, давайте скажемо так. Скажімо так, повідомлення окремих військових, це не можна вважати як інформація, бо це в будь-якому випадку фрагментарне бачення, локальне, тобто людина, яка веде бойові дії, вона, очевидно, не може проаналізувати ситуацію на 10 кілометрів праворуч чи там на 50 ліворуч, тому він може казати тільки про те, що він бачить безпосередньо. Ну, це теж важлива інформація, якщо це збирати по краплікам, то можна скласти загальну картину. Там дуже-дуже посилились наступальні дії росіян, вони туди додали відносно велику кількість військ, активно використовуються безпілотні літальні апарати, ланцети їхні, і вони намагаються повернути собі ті лінії, які нам вдалося прорвати, зайняти от під час нашого літніх наступальних дій. Одну з ліній вони начебто вже повернули, тобто там дуже запекли бої йдуть. Якщо брати, де найбільш запекли бої на сьогодні, то це якраз біля Роботіного, Токмакський напрямок.